Перед нами буде ще одна молитва. Молитва за наші потреби, і, зокрема, за матеріальні потреби. І хоча може здатися, що в місяць матеріального благословіння ми говоримо про ті речі, які не так часто піднімаємо, і, можливо, хтось каже, ну, от хотілося поговорити дійсно на щось таке більш глибоке духовне, але, ви знаєте, тут є дві крайності. Одна крайність – говорити тільки про гроші, а друга крайність – взагалі цієї теми не торкатися. Я сьогодні буквально мені розказала, що одна сестра підійшла до пастора в церкві і каже, слухай, а коли у нас в церкві буде знову співатися ця пісня про гроші? Церква була без проектора і слів на екрані видно не було. Вона як на слух сприймала, так і зрозуміла. Пастор каже, яка пісня про гроші? От які гроші? Вона каже, ну ця, і бабла Господь. І бабла Господь. А вона всю дорогу співала «І бабла, Господь». Ну, тобто, Господь, і бабла мені відсип. Не пожалій, Боже. Ну, і, звичайно, браті і сестри, я розумію, що ми так не співаємо, звичайно. Це не про нас, не в нашій церкві десь було. Але, з іншого боку, у нас теж є ситуація, коли нам хочеться сказати, Господи, ну виручи, ну поможи. Тому що ми лідери, ми духовні служителі, пастори, деякони. Хтось приїхав з різних місць, хтось тут, з Києва, з Вишневого, поблизу. Але у нас теж є матеріальні переживання, матеріальні питання, як і у всіх нормальних людей. Нам всім хочеться час від часу просто сісти, отак задуматися і запитати Господу, Господи, а за що мені рішити ось це і все питання? Ремонт в хаті хотілося б обновити, меблі хотілося б обновити, діти ростуть, дітей треба вчити за щось. А вони ж потім ще чого доброго женяться. А як зробити весілля так, щоб не приблизили собственні похорони? А як, Господи, дати їм якийсь старт? Хочеться ж бути не татом, мамою, які підштовхнули і пливіть, як хочете, а які дали якийсь початок добрий, помогли з житлом. Звідки, Господи, як це все зробити? Заходиш в Інстаграм чи Фейсбук, дивишся фотографії, а хтось на морі. А ти так подивився і думаєш, що єдине море, яке тобі світить, то не червоне в Єгипті, і не чорне навіть десь там на узбережжі, а зелене, город, знаєте, такий, море, бур'яну, який треба випалити. Хтось, можливо, дивиться і думає, може б треба було б десь за кордон рвануть на заробітки, може треба було б якось, так сказати, там підсобити, а з другої сторони дивишся, церква. Якщо ти служитель церкви, як ти служіння кинеш? Як ти його залишиш? І в результаті, браті і сестри, чесно кажучи, отак коли про це все починаєш думати, особливо коли десь попереду маячить таке страшне слово «пенсія» – велика, то хочеться сказати, Господи, якщо не ти, то ніяк. Тому що по-людськи реально виходу не знаєш і ситуації не знаєш. Я сьогодні хотів би сказати, перш ніж звернусь до слова, і ми помолимося, хотів би сказати нам всім одну просту істину, браття і сестри. Те, що неможливо людям, можливо Богу. І той Бог, якому ми служимо, це той самий Бог, браття і сестри, який створив цей світ. Це той самий Бог, який розкривав хвилі моря. Це той самий Бог, який умножав хліби. Це той самий Бог, який посилав ману з неба. Це той самий Бог, який воскрешав мертвих. І я вірю, що Він про нас попіклується. І сьогодні я хотів би глянути на одну історію, зробити три коротких висновки і підвести нас до молитви на підставі того, що відбулося в житті патріарха Якова, коли він переживав проблеми, коли він переживав потрясіння і коли він був просто в невідомості. В книзі «Буття» 28 розділі 10-18 віршем описана така історія. Яків вже вирушив з Вірсави і попрямував до Харана. Заходило сонце, тому він угледів підхоже місце і там заночував. Знайшов він у тій місцевості камінь, поклав собі під голову і ліг відпочивати. Якову приснилася драбина, що стояла на землі, а вершина її сягала аж до неба. Божі ангели піднімалися і опускалися по ній. І ось сам Господь став на неї вгорі і промовив. «Я Господь, Бог твого батька Авраама і Бог Ісаака. Землю, на якій ти спиш, дам тобі та твоїм нащадкам. А твоїх нащадків буде, як земного піску». Вони поширяться на захід, і на схід, і на північ, і на південь. У тобі і твоїх нащадках благословляться всі племена землі. І ось я з тобою, і оберігатиму тебе всюди, куди підеш. І поверну тебе в цю землю, не залишу тебе, доки не виконую всього, що я тобі сказав. Прокинувся Яків від свого сну і проголосив. Є Господь на цьому місці, а я й не знав.
Його охопив страх, і він сказав, яке страшне це місце. Це ж ніщо інше, як дім Божий, небесні брами. Тож, вставши вранці, Яків взяв камінь, який був ним покладений собі під голову, поставив його як стовп і полив на нього зверху олією. Як я сказав, це трапилося тоді, коли Яків був у невідомості. Він домашній хлопчик, маменький синочок, який жив, написано, в наметах, у шатрах, змушений тікати з рідних країв, тікати десь вдалину, він не знає, що чекає його попереду. Він мусить ночувати під відкритим небом, мусить каменюку класти собі під голову замість подушки. І здається, що в цій ситуації, коли він у відчаї, коли він у розпачі, коли перед ним невизначеність, він міг чекати чого завгодно. Але йому являється сам Господь. І він в результаті каже, я й не знав, що Господь на цьому місці. Я й не знав, що мій Бог зі мною. Я хочу сьогодні, браті і сестри, лишити три висновки тільки. Всього-навсього дуже коротенько. Але три важливих висновки з цієї історії, які проговорили особисто до мене. Перший висновок. Як нам справитися з тривожними думками? Як побороти ось цей вир хвилювань про нашу сім'ю, про наше майбутнє, про наше матеріальне становище? Я бачу цей висновок з цієї історії в тому, що Яків поклав під голову камінь. Я хочу сказати тобі сьогодні символічно. Поклади собі під голову камінь. Основу. Скелю віків, на яку ти зможеш стати і яка не захитається. Що це означає? Буквально Яків положив собі під голову буквально каменюку, яка лежала на землі. Але символічно я хочу сьогодні сказати, голова, місце, де народжуються думки, місце, де народжується ось цей весь вир переживань, під свою голову постав Слово Боже, як скелю, як камінь, на яку ти обіпрешся, і від того, на чому буде лежати твоя голова, такі думки тобі будуть приходити. Ви знаєте, часто люди кажуть, що робити, мені сняться погані сни. Мені недавно сподобалось, я це отримав просто для себе, знаєте, як таке утвердження. Я почув від одного чоловіка, він каже, сни будуть снитися такі, як те, на чому лежала твоя голова перед сном. А я так здивувався, і я почув від одного чоловіка, він каже, дивися, коли Яків поклав собі під голову каменюку, то йому, так би мовити, символічно, камінь як прообраз Христа, то йому й Бог і приснився, і ангели йому приснилися. А як Самсон поклав собі під голову коліна Даліди, то получив у вісні, поки спав, найдорожчу стрижку в світі. Позбувся помазання, позбувся благословення, всього позбувся. Браті і сестри, давайте ми положимо свою голову, коли атакують переживання на Слово Боже. Колись Мартін Лютер говорив, що над нашою головою можуть пролітати різні птахи, і так само в нашій голові можуть проноситися різні думки. Але ми вибираємо, ми дамо цим птахам звити гніздо в себе на голові, чи не дамо. Думка може прийти в твій розум, але ти вибираєш, ти дасиш їй там звити місце, де вона поселиться, чи ти проженеш її одразу. Я хотів би, щоб ми так прийняли для себе. Будуть думки приходити, будуть тривоги приходити, будуть переживання, так. Але коли вони будуть приходити, обіпри свою голову на Боже Слово. І скажи цим проблемам у відповідь. Будуть приходити переживання, скажи їм у відповідь. Господь, пастир мій, і я в недостатку не буду. Скажи цим проблемам у відповідь. Гори зрушаться і пагорби захитаються, але милість Господня не відступить від мене. Скажи цим проблемам у відповідь, що мир Божий, який вище всякого розуміння, він буде берегти твої думки і серце твоє у Христі Ісусі. Скажи їм, що ти був молодий, як говорив Давид, я був молодий і постарів, але не бачив праведника, який просив хліба і нащадків його голодними. Говори те, що написано в Слові Божому, і тоді це Слово буде укріпляти тебе, і тоді і сни будуть краще снитися, і тоді і дні будуть проходити інакше. Другий висновок, який я бачу з цієї історії, так образно я сказав би, починай рахувати пісок. Коли ти обіпреш свою голову на Слово Боже, це буде обновлювати твоє мислення. Але коли тобі буде приходити відчай, є ще один метод, який я бачу в цій історії, коли Бог явився Якову, він сказав йому те саме, що сказав раніше Авраамові. Не переживай, не бійся за майбутнє. Твоїх нащадків буде, як піску земного. Знаєте, тут цікавий момент є. Чого Бог і Аврааму, і Якову, він їм говорив рахувати нащадків отак, якби ти міг порахувати пісок? Тому що вони ходили по пустелі. Я хочу сказати тобі маленьке відкриття. Коли ти проходиш свою життєву пустелю, ця пустеля може почати говорити з тобою тими образами, які ти в ній зустрічаєш, так як це було з ним. І Бог буквально каже, а ну давай, Авраам, пісок, а ну давай, Яків, пісок. Можеш перерахувати? Отак я умножу і благословлю
твоїх нащадків. Отак я благословлю народ, який вийде після тебе. У безплідного Авраама. Потім ця сама проблема з безпліддям у Ісаака. Він молився, щоб Ревека завагітніла. Потім ця сама проблема буде у Якова, коли він буде чекати дитину від Рахілі. Рахіль не може улюблена жінка йому народити. Воно наче таке враження, що вони проривалися з покоління в покоління. Но потім вже як народилося їх 12 синів, то сьогодні цього квіту по всьому світу, браття, сестри. Якщо вже Бог благословляє, то воно приходить. Я хочу сказати тобі образно, коли приходить віче, а що буде? А чи не дарма я служу Господу? А чи не дарма я докладаю зусилля? А що буде з моїми дітьми? Повір, коли Бог благословляє, то, може, ти не можеш їм дати щось зараз, що ти хочеш. Але те благословення, яке прийде на наступні покоління, воно вартує ціни, яку ти зараз за нього платиш. Можливо, ти зараз не можеш повезти своїх дітей на той курорт, який хочеш. Може, ти зараз не можеш їм купити такі телефони, як у інших однолітків. Може, ти зараз не можеш їм дати того, чого хочеться їм, бо дітям завжди хочеться. Но ти можеш сказати своїм дітям: "Но знайте, я служу Богу там, де він мене поставив, і Бог обов'язково вам воздасть. Ви ще будете згадувати, що у вас така бабушка була. Ви ще будете згадувати, що у вас така мама була. Ви ще будете згадувати, що такий дід, такий тато був у вашому роду, який заклав таку основу". І сьогодні ми чули свідоцтво, яке пастор Юра говорив, свідоцтво про їхню родину. Батьки жили в непростих обставинах, жили в складних обставинах. Але коли сьогодні Бог благословляє дітей, благословляє внуків, браті і сестри, я думаю, що воно варто того, коли ти знаєш, що благословіння, за яке ти платиш ціну, умножається в поколіннях до тисячного роду. До тисячного роду. І останнє, те, що я бачу в цій історії, і мій висновок перед молитвою. Пам'ятай, що ти не один. І ви знаєте, ми часто кажемо: ти не один, маючи на увазі інших людей. Але в випадку з Яковом не було поруч людей, які могли б його підтримати. Не було поруч людей, які могли б його благословити. Але Бог показав йому у видінні ангелів, які сходили і піднімалися від нього. Ми навіть не усвідомлюємо, браті і сестри, що відбувається в духовному світі навколо нас. Яків як проснувся, каже: "О, а тут, оказується, дім Господній. Тут, оказується, там, де я, тут було підніжжя оцих сходів, по яким ангели то спускалися, то піднімалися". Біблія говорить нам, що невидимо ангели Божі, Біблія говорить, ополчаються вокруг боящихся Його. Якби ти тільки міг побачити, скільки ангелів Божих працює на твоє благословення. Скільки ангелів Божих, вони захищають тебе. Скільки ангелів Божих, завдяки тому, що ти Богові служиш, вони піднімають вверх по цих небесних сходах твої молитви і спускають від Бога відповіді. Якби нам тільки відкрилися очі, той колись Єлисей своєму слузі говорив: "Господи, відкрий йому очі, якби ви тільки побачили". І знаєте, коли я це прочитав, я сказав: "Господь, це так прекрасно, воно ж взагалі, ну от в житті Якова, немає часу на цьому зупинятись, але в житті Якова ангели, вони взагалі цікаву роль іграли. Ось тут стемніло, і він побачив сходи і зустрівся з ангелами у цьому сні. Потім він буде повертатися в цю землю. Це він тікає, приходить ніч, приходить темний період твого життя, і він бачить ангела, що вони з ним є. Потім буде момент, він буде повертатися. І він знову зустрінеться з ангелом. І так символічно. Тут він зустрічається на заході сонця. При поверненні він буде зустрічатись на сході сонця. І Бог його знову благословить. От там момент, пам'ятаєте, не відпущу, доки не благословиш. Ангели в житті Якова грали цікаву роль. І Бог йому показує: ти не будеш один. Ти підеш в далеку країну, попереду невідомість, ти не знаєш, що буде, но ангели Божі будуть з тобою. А найголовніше, не ті ангели, які спускаються і піднімаються, найголовніше, з тобою буде той, хто стоїть на вершині цих духовних сходів, цього взаємозв'язку між фізичним, матеріальним і духовним світом. Той з великої букви, хто тебе благословляє. Він буде з тобою. Він тебе не залишить. Він від тебе не відречеться. І ви знаєте, сьогодні, коли я вже приготував це слово і вже фактично був підготовлений конспект, все, що я хотів сказати, все, що я відчував, що треба передати, раптом, браття, сестра, до мене дійшло ще одне відкриття. Майже наприкінці. Знаєте, що я побачив? Я побачив, що Яків, він, коли йому відкрилися ось ці сходи, то він звернув увагу на те, що ангели спускаються, знімаються, а Бог стоїть на вершині, начебто на верхній сходинці. І Бог з ним говорив звідти. І раптом мене так пробило це, так пронзило до глибини. Бог проговорив до мене і сказав: "А до вас сьогодні я говорю не з вершини цих сходів, тому що 2000 років назад я спустився до вас. Я зійшов по ним до вас.
я подолав цей шлях, щоб бути із вами, щоб поселитися в ваших серцях. Я прийшов у цей світ, я прийшов на цю землю, щоб відчути і пережити все, що відчуваєте ви. Вам болить, знайте, мені боліло на хресті більше, ніж будь-кому з вас. Ви страждаєте, знаєте, я знаю, що таке, коли зраджують, я знаю, що таке, коли безнадія і відчай приходить, я знаю, що таке, коли душа скорбить смертельно, бо Христа вона так скорбіла в Гефсиманії. Можливо, ви переживаєте зараз якусь фінансову скруту. Христос хоче сказати тобі, я знаю, як це. Я спускався по цим сходам. І коли я висів на Голгофі, я був бідний, обдертий, забрали усе. Я знаю, що це таке, коли ти стаєш, буквально Біблія каже, обніщал раді нас, коли ти щось втрачаєш. І сьогодні це Ісус хоче допомогти тобі і мені. Я так би хотів, коли ми будемо зараз молитися, щоб ми ось все, що накипіло, все, що наболіло, і особливо всі ці думки, які нас тривожать, ми просто переадресували йому. Розкажу останній приклад, і ми будемо мати молитву, друзі. Ви знаєте, я пам'ятаю, був момент такий в моєму житті, коли взагалі-то вважалося, що 2000-ні роки, вони і для нашої економіки, і взагалі для людей були доволі ситими і багатими. Можливо, в порівнянні з 90-ми, але так вважається, що 2000-ні вони були роками добрими. Але чесно вам признаюсь, коли я про це чую, то якось так оглядаюся назад і думаю, може вони були багатими, але якось воно повз мене пройшло. Я пам'ятаю, був 2008 рік, і трапилася ося, знаєте, світова фінансова криза. Та, про яку говорили, там хлопчик тата питає, каже, тато, скажи, а криза нас торкнеться? Він каже, синок, торкнеться криза олігархів, вона з тобою, вона розчавить. І 2008 рік, як зараз пам'ятаю, хтось з кафедри говорить, каже, браті і сестри, все, криза прийшла. Пам'ятаєте, тоді перший скачок долара, там був він 5, здається, потім він підскочив, і так з кафедри сказано було, все, браті і сестри, наїлися по ресторанам. А я сиджу, знаєте, в той момент, у нас так сутужно-сутужно було. Які ресторани? Хтось наївся, а я навіть не бачив. Тут Макдональдс раз в рік, як на свято, знаєте? Я так думаю, бачиш, воно вже закінчилось, і ти навіть не попробував. Як зараз пам'ятаю, пастор Пилип каже, пояси треба підзатягнути зараз. Я дивлюсь, а воно на останній цьому, знаєте, вже не ясно куди, ще чуть затягнеш і петля получиться. Вже непонятно, куди затягувати. Тоді, знову ж таки, там, все, наїздилися по Турціям, Єгиптам. Ти сидиш і думаєш, оказується, ти про Єгипет знаєш одне, що там Йосип і був, і Моїсей. От все, що ти знаєш про нього. Чесно сказати, я пам'ятаю, я сидів такий розбитий був. Думаю, мало того, що тут нічого нема, тут вже всесвітня криза. Спасіба тобі, Господи. А мені ще, знаєте, мені ще на тому етапі ще анекдот такий розказали. Я не знаю, можна, не можна, ладно, може ви знаєте його, я часто його розказую. От якраз на тому етапі. Кажуть, померли американець, німець і українець. Попали на небо. Віруючі були. І от вони на небі зробили домашку і рішили поділитися, хто як вмер. І виявилося, що всі померли від транспорту. Американець каже, я купив собі вертольота, і злітав, щось там не розрахував, тягу, висоту, повітря, і розбився. Німець каже, я купив собі мерседеса, виїхав на автобан, розігнався, не розрахував швидкість, злетів. А українець каже, а я вам нічого не скажу. Каже, то чекай, ми знаємо, що ми тут всі від транспорту, ти то від чого? Він каже, не скажу, хлопці. Ну чого не скажу? Ну скажи. Ну знаєте, вічність довга, вони його вболтали в кінці кінців. Ну скажи, не скажу, ну скажи. Ладно, не скажу, бо стидно. Ну, та ми не будемо сміятися. Ти скажи просто, як є. Він каже, ви знаєте, хлопці, я теж помер від транспорту. Взяв ланос в кредит і вмер з голоду. Той, хто мені цей анекдот розказував, теж сміявся. От як ви зараз. А в мене тоді, браті і сестри, був ланос в кредиті. І мені було не смішно, взагалі було не смішно. 2008 рік і ланос в кредиті. Я ще чого добро в аварію з ним попав. І криза. І я пам'ятаю, я якось так сумно мені стало, так якось на душі так недобре стало. І якраз мав бути в мене день народження. Я зранку прокинувся в день народження, пішов в кімнату, закрив двері, став на коліна. От розказую, як є, так як відчував. Якось так, знаєте, стою на колінах. І так хочеться якось Богу
так сказати правильно, пред'явить. Сказати: Господь, ти бачиш, твій раб старається. Батя, я стараюся. Як можу? Господи, ну бачиш, в кінці кінців, а чого так якось все не так? І знаєте, Бог не дав мені відповіді на ці питання всі. Ні на одне з тих питань, які стосувалися матеріального стану, він мені не дав відповіді. Ні про кредит, ні про... От все, що я перераховував. Просто коли я стояв на колінах, в мене було таке відчуття, що він отак от нахилився до мене, обняв мене і просто сказав, одне речення я почув. Якби на планеті Земля більше не було людей, а там був тільки ти один, я б ради тебе точно так само зійшов би в цей світ, пішов би на хрест за твої гріхи і раді тебе одного воскрес би. І я вам скажу, нічого не помінялося. Не помінялось нічого в гаманці. Не помінялось нічого в обставинах. Нічого не помінялося. Я встав з колін другої людини. Я знав, якщо він зі мною, все інше не має ніякого значення, браті і сестри. Якщо він зі мною, все пройде. Темні часи пройдуть, світанок пройде. Все буде добре. Но не того все буде добре, що я себе накручую на все добре. Не того, що так сказати, я хочу в це вірити. І я собі добрими якимись помислами просто займаюся переконанням, самовнушенням. Ні, все буде добре, тому що він зі мною. І він настільки сильно мене любить, що він ніколи мене не залишить. Так би хотів, щоб ми зараз встали і помолилися. Давайте ми встанемо. Давайте ми просто зараз щиро вилимо перед Богом все, що тяжить на нашій душі. Давайте ми зараз, прямо зараз покладемо свою голову на основу, на камінь Божого Слова. Давайте ми прямо зараз подивимося на перспективу і повіримо, дійсно повіримо, що все, що ми сьогодні кладемо перед Богом, воно отримує благословення не тільки, можливо, за нашого життя, але і в наших дітях, внуках і аж до тисячного покоління. І давайте ми зараз, коли ми будемо виливати своє серце перед Богом, ми просто прийдемо до цього усвідомлення, що Він з нами, а ми із Ним. Господь, ми молимося до Тебе сьогодні. Господь, ми звертаємося до Тебе, наш Спаситель, наш Бог, наш Отець. Ми кличемо до Тебе, наш Батько, знаючи, що Тобі не байдуже все, що ми переживаємо. Ми сьогодні, Господь, приходимо до Тебе, знаючи, що Ти відчуваєш все, що відчуваємо ми. Ти розумієш все, що проходимо ми. Ти знаєш все, що нам болить. Ти знаєш все, від чого, Господь, тривожиться наше серце. Все, що роїться в наших думках. Все, Господь, що викликає у нас переживання, коли ми дивимося в наше майбутнє. Ти знаєш все, що лякає. Ти знаєш все, Господь, що приводить до сумнівів. Ти знаєш все, що ми навіть не кажемо людям, але ти це бачиш, Господи. І сьогодні ми хочемо вилити перед Тобою ось те приховане. Сьогодні ми хочемо вилити перед Тобою ось те, що, можливо, ми б не розказали нікому. Ми хочемо сказати Тобі, Ісус. Так, Боже, нам інколи здається, що наша праця даремна. Так, Господи, ми інколи переживаємо за те, що ми трудимося, ми служимо. А що далі, Господи? Так, Боже. Так, Ісус. У нас є переживання за те, чи вдасться нам помогти нашим дітям. У нас є переживання за те, що чекає на пенсії. Так, Ісус, в нас це все є. Але, Господи, сьогодні, не звертаючи на це все увагу, ми прибігаємо до Тебе, ми пригортаємося до Тебе, ми, Господь, сьогодні припадаємо до Тебе, і ми хочемо покласти свій розум, свою голову на Твої обітниці, на Твою природу, на Твій характер, на Твою сутність, на Бога, який сказав, не залишу Тебе і не покину, на Бога, який може сьогодні утвердити і укріпити нас. Ми хочемо сьогодні, Господь, повірити і вірою побачити, що незалежно від того, як багато земних багатств ми залишимо своїм дітям, духовне багатство має величезну цінність. І ми сьогодні, Боже, пророкуємо і благословляємо наш рід, дітей наших і дітей їхніх. Ми благословляємо наш рід до тисячного покоління і проголошуємо, що прийде воздаяння, Господь, в наших поколіннях. Прийде воздаяння за кожну нашу молитву, прийде воздаяння за кожне наше служіння, прийде воздаяння за кожні наші зусилля, прийде воздаяння за всі сльози, прийде воздаяння за всі старання, прийде воздаяння на нас і дітей наших во ім'я Господа Ісуса Христа. Ми віримо в це сьогодні, і ми стоїмо в цьому сьогодні твердо, Господь, в Тобі. І ми сьогодні, Господь, во ім'я Твоє святе, найбільше дякуємо, що у нас є Ти сам. І сьогодні ми можемо знати і вірити, і покладатись. Ти з нами завжди і ніколи не залишиш нас. Не просто ангели з нами, Ти сам з нами. Христос у нас, уповання слави, Ти в нас. І ми дякуємо Тобі за це.
І ми в тобі заспокоюємося. І ми в тобі втішаємося. І ми тебе любимо. І ми тобі дякуємо. І ми тебе славимо. І хай прямо зараз, Господь, во ім'я Ісуса Христа, замість всякої тривожної думки, прийде твій мир. Хай прямо зараз нас накриє твій божественний шалом. Хай прямо зараз Дух Святий торкнеться і наповнить твоїм спокоєм. І завершуючи цей семінар, ми поїдемо додому по своїм місцям, звідки ми приїхали. Ми повернемося хтось у своє місто чи своє село. Ми будемо знати, ми не одні. Наш Господь із нами. А тобі, Батько, честь, слава і хвала во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І Слово Боже говорить, всі турботи свої покладіть на Нього, бо Він піклується про вас. Давайте такому Господу ми віддамо славу. Давайте возвеличимо Його. Давайте превознесемо Його. Давайте воздамо Йому хвалу. Він достойний. Він достойний. Він достойний. Наш великий, добрий і люблячий Бог. З миром Божим, браті і сестри, хай Божий мир, Божа благодать, Боже забезпечення і найголовніше, Божа віра супроводжують нас із дня у день. З миром Божим, хай Бог благословить нас.